І так, якщо ми з вами бачимо отакий от класний вид, це що означає? Правильно, що ми ремонтуємо терасу. Маємо отаку от терасу. Тут вона була, були дошки. Дошки ці демонтували. Ці дошки стояли от на таких от кирпичинах, як бачите. Ці кирпичі вже в'їлися в основу. І чому ми її ремонтуємо? Тому що є скарги на те, що є протікання. Тому ми ремонтуємо частиною. Тобто демонтували дошки звідти по цей край. І зараз робимо це сегментом. Звідти, звідти. При демонтажі, як ви бачите, трошки зривається ще й рубероїд. Тому ми рекомендували, що треба робити цей демонтаж тільки паралельно з покрівельними роботами, щоб не демонтувати цеглу і не прорвати гідроізоляцію. Як бачите, демонтаж проходить доволі таки успішно. Зараз, сьогодні у нас підготовчі роботи. Будемо також само виробити наш фасад, тому що що правильно? Через отакі от отакі діла, через такі справи, через от такі от справи, ми маємо те, що може бути вірогідність затікання через фасад. Тим паче він пінопластовий, вологу він не затримує, а це означає, що правильно, що волога йде вниз, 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 ще раз вниз. Тому ми, по нашій традиції, будемо виконувати гідроізоляцію до стіни, до каменю, до основи. Зараз у нас іде демонтаж, підготовка, ну і, як завжди, гарний вид, краєвид, який нас супроводжує на нашій роботі. Полетіли. І так, ранок наступного дня. Отаке от чарівне море нас зустрічає. Що ми тут маємо? Маємо ми наступне, що було виконано демонтаж з утеплювача. От видно перепад по рівню, що тут було отак от виконаний утеплювач. Тут також само був утеплювач, через який затікало. Це все діло ми прогрунтували праймером додатково для адгезії, тому що із-за того, що тераса була дуже сильно засмічена, це робити необхідно в цьому випадку. Йдемо далі. Тут бачимо ситуацію таку ж саму. Тут ми також вирубали. Також це все наше діло запраймовано. Тому отакі у нас справи. На годиннику 9 година. У нас розпочинається наш робочий день. Додатково зверху ми також промазали праймером. І будемо виконувати гідроізоляцію верхушки, верхівки стіни. Також само з рубероїду. Тому розпочинається новий робочий день. Отакий от у нас загальний вид. Працюємо. Сьогодні буде трохи нестандартна зйомка. Вона буде вестись зверху. От я дану хвилину стою на отакій от стіні. От. І бачимо от такий от уже наш фінішний вигляд нашої тераси. Такої дуже гарненько вона вийшла. Водичка у нас йде зверху вниз. Додатково ми загідроізолювали вороночку нашу. Ну і от верхня стіночка,
також загідроізольована. Тому я зараз трошки спущусь вниз і ще вам там покажу. І так, ми маємо отакий от вузол примикання. Ми тут його виконали ще додатково, прогерметизували поліуретановим герметиком чорним. Це не бітум, не плутати. Поліуретановий герметик, він навіть отак подивитися, він навіть блистить. Отакий вид. Направлення води, як я вже казав, зверху вниз. Там у нас трохи далі обклеєна вороночка. От з усієї от сторони. Також виконаний вузол примикання під наш улюблений фасад. Тут також само виконаний вузол примикання на стіну. Додатково загідроізольовані стійки. Ну і, в принципі, все. На цю роботу пішло у нас 3 дні. Один день на підготовку, один день на роботу і ще 2 години для того, щоб виконати вузол з тої сторони, з обратної. Ми там також само цю стінку проклеювали. Зверху також видно, виконали гідроізоляцію. Під вазон поставлений ще додатково, але не приклеєний спеціально отака підставочка для того, якщо вазон будуть туди-сюди таскати, щоб цю підставочку також само використовували. Латочка посилення. Ну і в принципі все. Наша отака от гарна тераска готова. Як завжди, класний вид. А ми полетіли далі.